часи перунові, пайшов Вітек на кірмаш викупить обнови. Мел намер ён там набыть, но на медогонку. А сусед яго Франук продавал там жонку. Жонка там у Франука не зусім старая, кожна мацує рука, кожний виглядає. Жонка скача, дипяє, нохи подимає, глядить Вітек на яє, сльози витирає. Подійшов до Франука Вітек торговаться, бочку меду ды быка, ды давай меняться. Отказал Франук ему, что цена приймальна, и венец жонцы надел, как была привабна. Ось привел на зараку Вітек свою жонку, венцы позарицы вел як бы коровку, и блішев яє венец, ніби вночі зорка. Все казали: ой, хлопець, файная обновка. Тим концы на зараці, в часи перунові, пайшов Вітек на кірмаш викупить обнови.